Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні в гості до нас завітала Владислава Захожа, проєктна менеджерка благодійного фонду «Право на захист». І сьогодні ми поговоримо про розвиток підприємництва у Харківській області. Зокрема, Владислава розповість нам про реалізацію освітньої програми «Право на бізнес», курс для підприємців у Харкові. Прошу, Владислава, вам слово. Вітаю. Так, отже, програма «Право на бізнес», курс для підприємців «Харківщина» реалізується вже другий рік, але ми не тільки в Харкові. Наш проект реалізується в межах програми економічної включеності випроти постраждалого населення, і схожий навчальний проект реалізується в декількох областях України: Житомирщина, Київщина, Одещина, Сумщина. Отже, програма економічної включеності ВПО та постраждалого населення. Ми не про те, щоб просто дати людям гранти, а ми про те, щоб дати їм знання і дати їм можливість гідного життя. Про те, щоб підсилити їх саму віру в себе. Бо, на жаль, зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які втрачають жагу до розвитку, до життя через всі ці обставини. Але ми намагаємось дати їм знову повірити в себе, в свої сили і дати можливість на нове, гідне, класне життя. Можу сказати, що за останні 2 роки існування нашої програми 385 учасників пройшли наші навчальні курси. 39 з них відкрили ФОП, 25 масштабували або розширили вже існуючий бізнес, 19 відновили бізнес після простою, 6 розпочали самозайнятість без реєстрації ФОП, 10 подали бізнес-плани на отримання гранту від інших донорів, і 5 з них отримали гранти від інших організацій та донорів. Та 92 учасники отримали гранти станом на зараз. І ще 45 учасників Харківщини зараз от в очікуванні своїх грантів. Тепер трошки розкажу, що у нас ще є, крім навчання. У нас є кар'єрні консультанти – в тому числі в Харківщині, на Харківщині. У нас є послуга кар'єрного консультанта, в тому числі на Харківщині. Кар'єрна консультантка Юлія надає свої послуги в нашому просторі адаптації «Свій». Це теж наш проект нашого фонду, і там можна зустрітись з кар'єрною консультанткою. Вона може допомогти знайти роботу або може допомогти в пошуку співробітників для вашого бізнесу. Тепер трошки більше подробиць про наш проект «Право на бізнес. Харківщина». У нас реалізується він вже зараз втретє в Харкові. В цьому році нинішній проект зараз осінній, він поділений на 2 хвилі навчання. Перша група вже закінчила своє навчання, перша хвиля, точніше, там було 2 групи. Загалом було 234 заявки на реєстрацію на цей курс. Було відібрано потім 65 учасників на навчання, 60 з них дійшло до фіналу, 56 захищало свої бізнес-плани, і 45 з них отримають гранти в районі 3000 доларів на розвиток або відкриття власного бізнесу. Також зараз вже закінчилась реєстрація на 2-ю хвилю. Ми отримали теж більше, ніж 200 заявок. Наразі триває відбір. Плануємо теж, що 60-70 чудових людей, які нині хочуть розвиватись і продовжувати жити в Харкові, потраплять до нас на навчання і згодом зможуть приймати участь в грантовому конкурсі. Отже, про що наш проєкт? Це навчальні тренінги від класних тренерів. Здебільшого це не просто тренери, а це практики, це підприємці, і це підприємці саме з Харківщини, які нині зараз працюють тут. І це був наш свідомий вибір, це наша така
гордість велика, можна сказати, бо ми розуміємо, що ці люди знають, з чим стикаються підприємці тут і зараз, які виклики, які болі. І вони через свою експертизу і через свій досвід вже можуть дати поради нашим учасникам. І тому ми вважаємо, що це прям наша класна гордість. Які теми у нас є на наших тренінгах? Це бізнес-ідея, бізнес-модель, маркетинг, бізнес-план, фінансова модель, сервіс та клієнтоорієнтовність. І також ми додали в цьому році ще нову тему управління ризиками, бо ми зрозуміли, що в наш час, напевно, це без цієї теми, без знань в цій сфері, ніяк. Тим паче, якщо йде мова про реалізацію бізнесу. Також додатково у нас були онлайн, у нас офлайн навчання, і додатково були онлайн-тренінги по SMM, ведення соціальних мереж для бізнесу, і бухгалтерські аспекти роботи підприємців. Також ми додали нову тему для консультацій. Це була бренд-стратегія. Ми для цього залучили класного експерта, який працював з Укрпоштою, з Візою, і учасники прям ми зрозуміли, що це була теж класна ідея. Так, до речі, консультації. Окрім того, що учасники проходять навчання, навчання йде по вихідним зранку до вечора щотижня, в них ще є можливість отримати бізнес-консультації з кожним з тренерів. І це прям теж велика наша гордість, бо одна справа – послухати умовно таку загальну інформацію на тренінгу, а інша справа – один на один з тренером, з експертом обговорити саме твій бізнес, саме твої болі і отримати фідбек, можливо, навіть рішення. Також у учасників є можливість отримати безкоштовні юридичні консультації з питань відкриття ФОПу, ведення бізнесу, а також щодо трудового права у воєнний час, відновлення втрачених особистих документів, фіксування руйнувань і пошкоджень внаслідок ворожих дій та інші юридичні питання. Теж у нас дуже класний юридичний сильний напрямок в фонді, тому ми прям максимально покриваємо всі питання, що можна задати. І у учасників була можливість отримати індивідуальні консультації з коучем-психологом. Це теж дуже важливо, підтримка психоемоційного стану в нинішніх умовах, в такій прифронтовій зоні, як Харківщина. Тому всі звертались до нашої психологині, яка ще є коучем, що теж дуже корисно для підприємців. І в них було декілька групових занять з коучем-психологом. Вона приїжджала в Харків, вона сама з Запоріжжя, вона приїжджала в Харків і проводила з ними такі групові сесії для покращення їх психоемоційного стану. І це було якраз на відкритті у нас, і це допомогло людям більш відкритись на початку, пізнати один одного і почуватись в подальшому протягом 2 місяців навчання більш комфортно. Окрім навчання, у нас мета – посилення бізнес-спільноти Харківщини, тому ми проводимо нетворкінги. Цього разу це був такий більш масштабний нетворкінг на більше, ніж 100 людей. Тобто це були не тільки учасники нашого курсу, а ще й запрошені підприємці Харківщини. І ми зробили не просто нетворкінг, а ярмарок. Отже, учасники, у яких вже існуючий товарний бізнес – учасники нинішні і випускники попередніх наших навчальних курсів з товарним бізнесом виставляли свої продукти. Це було супер класно, неймовірно надихаюче, бо ми очікували, може, там 10 людей захочуть це зробити. Бо це не для заробітку, це більше просто для самореклами, щоб інші підприємці побачили, можливо, якусь колаборацію могли придумати, але приймало участь більше 30 людей.
з товарним бізнесом просто за 15 хвилин до початку ми доносили столи, бо люди йшли з такими великими мішками зі своєю продукцією. Але вдалося класно реалізувати це. Прямо вже там на місці створили підприємці наші 3 чи 2 колаборації, якщо я не помиляюсь. Там у нас виставляли і одяг, і паштети, хлібчик там свіжоспечений привозили, мед з Харківської області привезли, сухі басейни для дітей, там косметичні засоби для жінок, дитячі книжки, в'язані всякі штуки для декору дому. Ну, в общем, це було неймовірно. Плюс до нас на нетворкінг завітали представники Харківської обласної військової адміністрації і представник Центру зайнятості обласного. Вони розказали про можливості для бізнесу в Харківській області, це там гранти від держави і так далі. Скажіть, будь ласка, а який взагалі шлях? Ну, 2 місяці, я так зрозуміла, так, саме навчання проходить, а потім який термін до отримання гранту, так би мовити, якщо ну, людина виконала всі умови і прийняла рішення і надати грант? Якщо людина виконала всі умови, то у нас спочатку йде, у нас навчання йде кожних вихідних, я казала, протягом 2 місяців. Потім один тиждень вони не навчаються, у них прям така тотальна підготовка до пітчингу проєктів. Потім відбувається пітчинг проєктів, хтось теж на нього приносить свої там товари, паштетики для комісії і так далі. Не для підкупу, а просто щоб пригостити і щоб люди зрозуміли, що вони хочуть вкласти ці грантові кошти. І потім відбувається оцінка, ну десь це 2 тижні. 2-3 тижні від моменту пітчингу до отримання вже грантових коштів. Ми так плануємо, що на початку наступного тижня, можливо, в кінці цього, люди вже отримають грантові кошти, але вони вже знають, хто переміг. Ще з минулого тижня була розсилка, привітання. От. А скажіть, будь ласка, хто приймає рішення взагалі, кому надавати грант, кому не надавати? І це якась комісія є від донора, чи це працівники, так би мовити, проєкту? Це працівники проєкту, працівники програми, працівники фонду. Але, звісно, все це потім перевіряється ще й донором нашим. Це спочатку комісія, яка присутня на пітчингу. В цьому році це була програмна координаторка наша, програмна економічна включеність ВПО та постраждалого населення, грантовий менеджер. Я як проєктна менеджерка, наш старший юрист Харківського офісу та регіональна координаторка Харківського офісу. Потім ми виставляли оціночки, бізнес-плани передавались на перевірку спеціалістам, окремо передавалось план видатків та надходжень, наш фінансовий відділ, щоб вони теж цифри подивились. Кожен виставляє свої оцінки, потім все це акумулюється. Перевіряється, чи всі умови виконані для участі в грантовому конкурсі. І отак от потім видаються гранти. А от якраз хотілося б почути ще так про умови, як потрапити підприємцям. Так, це треба бути внутрішньо переміщеною особою, чи можливо ще якісь умови мають бути, як потрапити на цю освітню програму? У нас є вразливі категорії. Цей курс направлений на внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни. На жаль, реалії такі, що кожен українець – це постраждали від війни. Тим паче ті, хто живуть в Харківській області, в Харкові, це на законному рівні. І тому Харківщина звільнена від там частини податків і так далі. І плюс у нас є додаткові вразливі категорії. Це батьки-одинаки, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, люди з інвалідністю, люди, що виховують дітей з інвалідністю. В першу чергу, звісно, при відборі ми надаємо перевагу таким людям, але
ми спочатку дивимося на опис бізнес-ідеї при реєстрації, а потім вже до якої категорії відноситься людина. Бо все-таки опис бізнес-ідеї або бізнес-плану і то, на що людина планує витратити грантові кошти, це дуже важливо для нас. Бо ми це робимо не просто для реалізації проєкту, ми це робимо для економічної стійкості населення та економічної підтримки Харківщини. А скажіть, будь ласка, це треба заповнити якусь реєстраційну форму чи заявку, так? І що там детальніше про це, так? Якісь запитання, там ви кажете, от що там прямо вже в заявці цій треба описувати свою бізнес-модель, так? Так. Спочатку у нас є реєстраційна форма, яку ми виставляємо в соцмережах фонду «Право на захист», на нашому сайті, у наших медіапартнерів, таких як «Накапіло», там «Люк Медіа» та інших медіапартнерів Харківщини. Люди реєструються, і потім йде, в першу чергу, технічний відбір. Тобто, в першу чергу, відсіюються заявки, які технічно не заповнені, не повністю заповнені, некоректно заповнені і так далі. Бо теж, ну, нам потім працювати з тими людьми, і це наш ресурс, і якщо людина не зацікавлена в тому, щоб виділити там трошки часу, щоб заповнити форму, то нам потім виділяти час на 3 місяці навчання, ну, треба якось, щоб була синергія, взаємообмін, скажімо так. От. Потім тим, хто пройшов технічний відбір, надсилаються заявки, аплікаційні форми на пошту, розсилка йде. Вже вона якраз зараз відбулась на минулому тижні, і до кінця цього тижня учасники потенційні мають нам прислати заповнені аплікаційні форми. Грантовий менеджер наш їх оцінює. І таким чином потім я передивляюся, що оцінив грантовий менеджер. Ми влаштовуємо такий міт, обговорення, і відбираємо таким чином учасників. Дякую. Знаю, що ви ще надаєте безоплатні юридичні консультації, правильно? Так. Можете докладніше теж про цю вашу послугу розповісти? Так, звісно. Ми надаємо безоплатні юридичні консультації, в принципі, всьому населенню України, в тих областях, де є наш фонд, але саме в нашому проєкті теж включені юридичні консультації саме з трудового права, з відкриття ФОП, з найму співробітників, ну, щодо таких питань, які пов'язані з бізнесом, учасники можуть безкоштовно консультуватись, необмежена кількість раз, з нашими профільними юристами. Також до наших юристів щодо цих питань можуть звертатись, дякую. З такими питаннями можуть звертатись випускники наших попередніх проєктів та учасники проєктів організацій з консорціуму, в який входить наш проєкт. Давайте на завершення ще раз тоді проговоримо. Тобто ще зараз можна подавати заявки на нові потоки, якби, чи ні? Поки що ні. Поки що набір ні. Вже закінчений на цю хвилю навчання. Наступний буде вже в новому, з нового року. А де слідкувати в ваших соцмережах? Ви це публікуєте завжди, так? Оголошення так, якісь робите? В Instagram, Facebook, сайт «Право на захист» або «Right to Protection». Та, звісно, у наших партнерів слідкуйте за «Накипіло», там вони теж публікують. Дякую. Дякую, Владислава. Я нагадаю, що у нас сьогодні в прес-центрі медіагрупи «Накипіло» була Владислава Захожа, проєктна менеджерка благодійного фонду «Право на захист». Дякую вам. Дякую.